Дмитро Яцишин показує розумне управління кліматом у своєму будинку. Взимку тут тепла підлога. Падає, наприклад, температура на пів градуса, воно знову включається, підігріває до 22,5. Влітку, коли спека, у будинку працює фанкойл – система кондиціонування повітря. Вода охолоджується в бочці, ті, що була в котельні, і до 6 градусів охолоджується вода, і далі по трубах подається на фанкойл. Працює пристрій від котельні, тут встановлено тепловий насос. Котельню з ним власник проєктував ще під час будівництва. Тут же підігрівається вода і подається в дім. Обігрів і охолодження будинку, тепловий насос. До нього дві бочки. Одна бочка на гарячу воду, на підготовку гарячої води, а інша на опалення або на охолодження. Вода. По причині встановлення, тому що немає в нас газу, поки що тут електрикою дорого обігрівати, і це саме оптимальний варіант. Така система бере тепло з повітря, яке переробляє та віддає у будинок, розповідає експерт із систем на теплових насосах Андрій Федорченко. Пояснює процес на прикладі холодильника. Холодильник відбирає тепло від тих продуктів, які ви приносите додому і кладете в нього, і віддає тепло на задню стінку холодильника. Як розповів Андрій Федорченко, окрім насосів, які переробляють тепло з повітря, є такі, що, зокрема, відбирають його із землі та води. Понад 1000 домогосподарств в області, каже, мають теплові насоси, і частіше почали переходити на таку систему опалення після подорожчання раніше газу, тепер електроенергії. Тепловий насос забирає це тепло з зовнішнього середовища, концентрує його, піднімаємо потенціал температури і віддає вашу систему опалення. Коштують такі системи від 3000 євро до 8 і більше, каже експерт. За його словами, тепловий насос потребує електроенергії, проте в рази менше, ніж, наприклад, електрокотел. Тепловий насос з 1 кВт спожитої електроенергії робить до 5 кВт тепла. Наприклад, якщо б стояв би тут електричний котел, він би споживав 1 кВт електрики і виробляв би 1 кВт тепла. Власник будинку Дмитро Яцишин каже, керувати температурними режимами може зі смартфона. Під час відключення електрики насос не працює. Теплу воду використовують із запасу в котельні. Будинок легко може бути без опалення доба, дві. Три навіть. Будинок ніби як термос, він тримає дуже добре, він добре утеплений. Голова правління громадської організації «Хмельницький енергетичний кластер» Степан Кушнір розповідає, теплові насоси економніші вдвічі від газового опалення, але мають недоліки. Капітальні витрати, вони є досить суттєвими. Є певна специфіка, скажімо, в ситуаціях, коли температура повітря зовні, вона мінус 15-20, тобто дуже холодно, тепловий насос не такий ефективний, як газ. Теплові насоси, вони залежні від електроенергії. Степан Кушнір розповідає про альтернативу такої системи опалення у теперішніх реаліях з відключеннями електроенергії. Якщо тепловий насос залежний від електроенергії, а у вас її немає, то подумайте, можливо, для вас буде рішенням твердопалений котел для опалення, тобто на пелеті або на дровах, просто камін. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.